Друзі, марафон «Єдині новини» триває. Я Микита Міхальов, працюю у студії каналу «Ми Україна». Зараз будемо говорити про питання безпекові, пов'язані з обороною нашої країни і відбиттям атаки ворога Російської Федерації. На прямому зв'язку зі студією Василь Богдан, це генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки. Пане Василь, мої вітання вам. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава і всім, хто нас захищає. Слава. Хочу зосередитись зараз на атаках повітряних з боку Російської Федерації, тому що в останні декілька днів, як зазначають мої колеги, і це видно, в принципі, так із сухої статистики, із несухих, а реальних наслідків, які забирають життя наших громадян, які руйнують нашу інфраструктуру, житлові будинки, жорстокішими стають ці атаки. І зосереджені вони на прифронтових обласних центрах в першу чергу. Харків, Суми. Суми, взагалі, статистика по обстрілам та не в кращу сторону, їх стає більше. Харків, КАБи і система С-300, плюс кажуть про застосування гібрида керованої авіабомби і ракети, які теж були застосовані по Харкову. І Київ, врешті-решт, так, ракетні атаки спрямовані по столиці з застосуванням як шахедів, так і крилатих ракет і балістики, комбіновані, так би мовити. Зараз, я впевнений, всі на болотах будуть скавчати, що це продовження відповіді за Курськ. Але ж вони там на своїх федеральних каналах і про Курськ не кажуть. У них Путін каже, максимум це там якісь бандити, з якими треба розібратись. Тобто не хочуть навіть визнавати, що вони втратили доволі нормальний шмат території, бо там знаходяться наші сили оборони. З чим ви пов'язуєте цю жорстокість і як довго вона може тривати? Ну, цих ракет, вони скільки накопичили? Це ж не тероризування ось таке максимальне впродовж там наступних місяців. Вони-то не могли стільки ракет накліпати? Чи могли? Знаєте, от до цієї тематики влучною буде епіграф у вигляді цитати відомого революціонера-демократа російського 19 століття Герцена, який в своєму творі «Билої думи» написав, що нам здавалося на відстані, що великоросійська любов до вітчизни перестала бути ненавистю до інших народів. От це сказано всередині 19 століття, і вся подальша історія царської Росії, цієї Романовської імперії, потім радянської, а зараз і путінської тиранії засвідчує однозначно, що на генетичному рівні у цього етносу і у його істеблішменту і еліти існує оце поняття, яке ми називаємо ненависть до інших народів. А ще інша є відома цитата про те, що для Росії сусіди або раби, або вороги. Оце все пояснює. Я переконаний, що очевидно, і українська еліта у відновленій українській державі, мабуть, володіла такою інформацією, але чомусь, на жаль, не вживала належних заходів для зміцнення обороноздатності цієї країни з урахуванням такого сусіда. А продовжувалось загравання, продовжувалась відверта здача позицій і в економічній, і в мілітарній, і так далі, і так далі сфери. Те, що зараз відбуваються ці жахливі обстріли і українського прикордоння, і центру серця нашої країни, міста Києва, свідчить якраз про те, з ким ми маємо справу і що з такими суб'єктами може бути лише одна поведінка. Це серйозний військовий успіх при підтримці наших партнерів з тим, щоб покінчити з цим контингентом окупаційним на території України, звільнити всі території і поставити цю країну на те місце, яке вона заслуговує. Безумовно, при умові усунення від влади тиранії Путіна і всіх тих, хто з ним зв'язаний. Безумовно, незважаючи на певні санкційні
заходи, які вживаються нашими партнерами. Росія все-таки знаходить шляхи обходу цих санкцій і продовжує розвивати свій оборонно-промисловий комплекс у контексті виготовлення і вироблення ракетної відповідної зброї, яка дошкуляє нам зараз, це по-перше, а по-друге, налагоджені зв'язки із Північною Кореєю, хоч там і не досить досконалі ці ракети, але тим не менше вони дошкуляють. Ну а Іран постійно поставляє ці шахеди. Ну а зараз вирішується можливе питання і про те, що він буде поставляти нам і балістичні ракети. Справа в тому, що на сьогодні в силу різних обставин, пов'язаних із виборами і в США, і в частини європейських країн, в тій же Німеччині, Франції, а незабаром і в Польщі, є певне гальмування того, що потрібно Україні. І, звичайно, це впливає на боєздатність наших Збройних сил, на стримуючі і контратакуючі акції, які вживає українська сторона. Тому, безумовно, що потужності ще є у Росії, але економіка перегріта, ВВП падає вдвічі, відчувається серйозний дефіцит комплектуючих і все таке інше, не дивлячись ні на яку підтримку з боку Китаю, тієї ж Північної Кореї, тієї ж того ж Ірану. Ну і я не виключаю, що і низка країн глобального півдня теж у цій системі уникнення санкцій, і через них, особливо африканський континент, Росії вдається отримувати те, що необхідно для виробництва і ракет, і іншого озброєння. Але тим не менше дефіцит відчувається, і коли б Україна отримала те, що їй обіцяли ще раніше, і в тій кількості, якій потрібно, і був дозвіл наших партнерів вражати цією далекобійною зброєю відповідні об'єкти Російської Федерації в глибині цієї країни, а це аеродроми, відповідні підприємства оборонного комплексу, енергетичні об'єкти, я думаю, що характер війни корінним чином змінився б і пришвидшило б це, безумовно, і наші наступальні дії, і активність наших партнерів, і нарешті примусило б, а я вважаю, що тільки стратегія примушування до миру Путіна може спрацювати в цій ситуації, це б дало свій результат для остаточного звільнення України, це по-перше. А по-друге, це б усунуло загрозу подальшої експансії Росії путінської в Європу і в світ загалом. Пане Василю, попрошу коротку відповідь. В контексті того, що Росія і ота шобла, яка там керує, поважають тільки силу, на вашу думку, чи спинило б обстріли наших міст застосування ракет по Петербургу та Москві, а не по Білгороду чи іншим там відносно прифронтовим, межуючим та з Україною обласним центром? Не дронів, а саме ракет. Я розумію. Так. Років 10 назад, після чергової Мюнхенської конференції, де ще там модератором був пан Іншигер, мене брав один канал інтерв'ю і цікавився загрозами з боку Росії в контексті того, що могло бути. Я їм сказав, що загроз можна уникнути лише в одному випадку, коли Україна володітиме такими ракетними потужностями, які будуть діставати Санкт-Петербург і Москву. А от буквально десь тиждень назад британська газета «Guardian» практично написала те ж саме, що примусити до миру і деокупацію України Росії можливо тільки в тому разі, коли Україна змогла б діставати Пітер і Москву. Оце така коротка відповідь. Дякую. І ще один момент, який ми
в медіа, в тому числі, звертаємо увагу, це спроба дестабілізації ситуації внутрі, всередині Росії, мовляв, от Курська операція Збройних сил України, вона покликана в тому числі на це, на дестабілізацію всередині Росії. Проте Американський інститут вивчення війни тут провів свій аналіз і дійшов висновку, що інформаційні маніпуляції, до яких вдається Кремль, Путін особисто, вони ось внутрішньо в тому від війни у росіян пом'якшують. Навіть от з нещодавнього, так, і відповіді цього півтораметрового на питання про Курськ, він же ж не визнає, що це збройні сили, що вони в Україні там, що вони втратили контроль над територією. У них це там розібратися з шайкою, оце я дослівно цитую. Тобто він максимально нівелює наслідки і загрози, які є на всю Росію, а всі такі слухають, а що там у Курську? Ну, розібратися з шайкою. І питання Курська цікавлять, Курської області цікавлять тільки Курську область. І не більше. Решту федеральних округів, ну, до лампочки. І це, ну, елемент маніпуляції, який нівелює в тому. А яким чином тоді можна побороти цей елемент маніпуляції? Чи навіть коли ракети будуть летіти на Москву, Кремль буде казати, це що Москва, там, що ж купа територій на болотах, які там не чіпають. Що нам та війна? Це, а, вони ж це навіть не війна. У них от на Курщині хто? Так звана контртерористична операція, а з нами у них СВО. Це спальний вагон. Ну, по-перше, ми повинні усвідомлювати, хто керує зараз Росією. На моє переконання, я про це говорив не раз, Росією керує зараз бандитський Петербург на чолі з антибіотиком Путіна. Це та команда, яка виросла у підворотнях Санкт-Петербургу, а колись ще Ленінграда. Вони згуртовані, вони фактично пов'язані із крупними мафіозними і транснаціональними наркокартелями. І в стилі і методах їхньої роботи от такі злочинні акції і злочинні дії. Тому особливо звертати увагу на те, що говорить, як на мене, вже втративший і ґрунт під ногами, і здатність мислити тверезо Путіна, не варто. Але з цього приводу менше потрібно розповсюджувати наративи путінські і його пропаганди, а доносити до нашого суспільства конкретні факти тієї брехні, які Путін намагається і його пропаганда інфільтрувати і в російське суспільство, і в суспільство західне. Це по-перше. А по-друге, треба сказати, що не дивлячись ні на які такі от піжонські заяви пана Путіна, російське суспільство починає потроху реагувати на те, що відбувається і на фронті, і як гинуть там їхні діти, батьки, брати і чоловіки, і на те, що відбулося і в Курській в результаті цього сирського прориву. Там уже на 2-3% упав рейтинг Путіна, як свідчать російські соціологічні служби. А якщо вони вже дають такий процент, я думаю, це вже всі 10-15, а можливо й 20%, тому що від них добитися правди абсолютно неможливо. Це впливає на російське суспільство, на певну частину цієї опозиції Ялової, як я її називаю, тому що відсутні будь-які конкретні дії в цьому напрямку, і на ту політичну імміграцію, яка зараз перебуває за кордоном російська і гризеться між собою, і не може віднайти єдиної платформи для того, щоб організувати за кордоном масовану компрометацію Путіна і його режиму. Пане Василю, президент Зеленський сказав, що Росія повинна відчути, що таке війна. Ви от та до вашої відповіді додаючи сказали, що потихеньку населення починає це розуміти. Оті дрони, які щодня прилітають, чи то по МПЗ, чи то там по нафтобазам, чи по якимось іншим підприємствам у різних, абсолютно різних регіонах Росії. Наскільки довго вони повинні туди летіти, щоб відчули і зрозуміли наслідки? Бо дослідження їхнього Лівада-центру, це соціологічна та структура, яка там вимірює градус умовної довіри намальований, вона продовжує показувати максимально високий з 22-го року рівень підтримки війни проти нас. Незважаючи на сотні дронів, які прилітають успішно, прилітають по російським підприємствам,
і не тільки. Ну, я вже сказав частково про ту брехню, яку ретранслюють російські різні соціологічні служби і в російське суспільство, і назовні, це зрозуміло. Але ж, вибачте, що швиденько так переб'ю. Росіянин, він ж як цей, от він прочитає, а Лівада-центр каже, Путіна підтримують. Ну, все, ну там чи війну підтримують. Ну, все, ну, значить, підтримують. Хто я такий? Я ж раб путінський, щоб оце йому там перечить. Ну, ми не повинні звертати на увагу на ці приватні позиції, думки, ну як би сказати правильно, оббріханого російського суспільства і громадян, яких труїли націонал-шовінізмом і російським імперіалізмом всі ці 20 років царювання Путіна. Це по-перше. По-друге, те, що Україна, не дивлячись ні на який спротив і зволікання, отримує і немало того, що нам потрібно, це фактор, який безумовно турбує Путіна і його цю всю свору, і вони всіляко намагаються це якимсь чином або зупинити, або загальмувати, або взагалі зробити так, щоб цієї допомоги не було. Але є уже інший фактор. Ми знаємо і про паляницю, ми знаємо про те, що вже практично відбулось випробування української балістичної ракети, яка може стріляти десь на 500 кілометрів. І є інші, я так розумію, і в розробці, і вже в випробуваннях види озброєння, в тому числі ракетного, які Україна може успішно використовувати по тим об'єктам, які турбують українське суспільство, мирні міста, населені пункти і все таке інше. Тому тут, я вважаю, зараз ми на етапі зовсім іншого характеру діяльності української держави і українських збройних сил. І якщо ми спільно з нашими партнерами наростимо можливості наші оборонні за рахунок і українських оборонно-промислових підприємств, і тих підприємств, які, на яких будуть працювати, в тому числі українці, в країнах наших партнерів, а це вже відбувається, то це будуть серйозні збитки для путінського режиму. Цього він безумовно боїться і тому намагається всіляко якимось чином уже в цьому році, там до кінця осені, а можливо і раніше, порішати питання, які пов'язані з Донецькою і Луганською областю, можливо там щось в Харківській області натиснути. Але оця остання операція, я вважаю, вона блискуча, сирського прориву в Курській області, вона засвідчила, перш за все, і Кремлю, засвідчила українському суспільству, і особливо вона засвідчила нашим партнерам, що наші воєначальники, наші військові мають достатньо розуму, військового таланту і здібностей для того, щоб при наявності цього необхідного озброєння військової техніки вчиняти от такі стрімкі і досить успішні операції, які серйозно турбують Кремль. Недаремно Путін, як би там він не називав, це все піжонські, пітерські словечки із мафіозного середовища, він поставив завдання Герасимову там і міністру оборони, щоб до 1 жовтня звільнити Курську область. Але ситуація там розвивається так, що це не на користь Путіну, бо і 1300 квадратних кілометрів уже під українським багнетом, і 600 заручників в обмінний ход захопили, і Путін змушений 30 тисяч своїх військових, а це і бронетехніка, і озброєння, і боєприпаси, перекинути вже на цей театр воєнних дій. А те, що територія, частина території Росії зараз окупована сусіднім військом, це впливає категорично сильно і на імідж Путіна, і на імідж Збройних сил, і впливає також і на позицію тих країн, які ще коливаються, підтримують Україну чи не підтримують, підтримують Путіна чи ні. Це серйозно впливає і говорить про те, що не все так просто, як говорить російська пропаганда, і Україна демонструє через звичайно надпотужні зусилля і жертви
той рівень військового мистецтва, який забезпечить їй перемогу в разі спільних дій з нашими партнерами. Пане Василю, а яким чином нам, нашим Збройним силам, поламати плани російської окупаційної армії по Донецькому напрямку, в тому числі по Покровському напрямку? Чого не вистачає? Це той момент, коли стабілізація фронту можлива тільки за рахунок нарощування просто угруповання? Чи є якийсь інший варіант на додачу до цього? Ну, при обговоренні цього питання ми будемо з вами дотримуватися інформаційної безпеки. Я єдиний з цього приводу можу заявити, що я переконаний, що Генеральний штаб, Верховне і Головнокомандування володіють обстановкою, яка там склалася, а вона складна. І про це, не криючись перед українським суспільством, говорить і президент, і головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський. В той же час вживаються, і я вірю цьому, необхідні заходи для того, щоб зміцнити там оборону, не допустити тактичного і стратегічного прориву російських військ на ті території, які їх цікавлять, не допустити виходу російських військ на кордони, на адміністративні кордони Луганської і Донецької області і, звичайно ж, не допустити розвитку якихось успіхів росіян і на Харківщині, і на Запоріжжі там, і так далі, і так далі. Тому, безумовно, що є проблеми. Проблеми ці озвучуються, і проблеми пов'язані не стільки з втомою і виснаженням наших Збройних сил, але і з дефіцитом певних боєприпасів, особливо це стосується артилерійських, засобів протиповітряної оборони і необхідної кількості військової авіації для того, щоб діставати і логістику, і накопичення військового контингенту, як резерву і все таке інше. Ну і, як ви знаєте, туди вже підтягнуті певні резерви. Я переконаний і хочу в це вірити, що Покровськ не вдасться ворогу захопити. Те, що він там зараз просувається, пов'язано з тим, що це відкрита в переважній більшості місцевість. А як тільки він підійде до населених пунктів, які розташовані поблизу Покровська, там ситуація, я думаю, вже підготовлена. Вона буде забезпечувати ті заходи, які сплановані Генеральним штабом і які передбачають зупинення на цих рубежах ворога остаточно, ну а потім вже перехід в контрнаступ і вирішення тих завдань, які перед Збройними силами поставлені президентом України. Пане Василю, у нас буквально пару хвилин залишається, тому я, з вашого дозволу, буду по відповіді вас обмежувати часом. Не можу не спитати про заяви на болотах про зміну ядерної доктрини. Вони ж там постійно погрожують, та ядерною своєю піпою минулого року більше 40 разів вустами амбасадора Фінляндії Горілки Медведєва. А от тепер з Курською операцією, та яку ми вже неодноразово згадували, кажуть, ну ми переглядати будемо. Я читав те, що казав оцей зам Лаврова Рябков. Ну це пташина мова. Це просто набір незрозумілих слів, який вилився у абракадабру з його вуст, де він каже, ну ми будемо, процеси тривають, переглядати і так далі. Мовно кажучи, не відповів нічого, хоча згідно їхньої ядерної доктрини, що ж вони там повинні були відповісти на, як казав там оцей їхній Медведєв, пряму загрозу територіальній цілісності. Ну от відповіли, будуть переглядати. Чому це не спрацьовує для наших партнерів? Що от вони навіть не здатні відповісти згідно ядерної доктрини, будуть її переглядати. Що ще потрібно, щоб спрацювало для наших партнерів, щоб зникли ці лінії там по ударам вглиб, червоні лінії, я маю на увазі, і так далі, і тому подібне. Хвилина у нас. З огляду на дефіцит часу, я так відповім. Ці страшилки і залякування, вони давно. Ми про них знаємо. Але ви тут згадали про червоні лінії. Я переконаний, що по різним латентним каналам до Путіна доведена відповідна інформація і Сполученими Штатами Америки, і НАТО, і лідерами окремих європейських країн інформація про те, що якщо тільки він наважиться щось пов'язане із
ядерною атакою відносно України, це покличе за собою негайні миттєві бойові заходи з боку і НАТО, і Сполучених Штатів Америки. Тому ця бравада, це пітерське піжонство, воно розраховано на одне, щоб залякати, шантажувати і все таке інше. Але Захід уже порозумніше. Я переконаний, що там об'єктивно і прекрасно усвідомлюють, що це таке. Там відповідні сигнали подані у Кремль. І спроби якимось чином зараз в ситуації, яка відбулася на Курському напрямку, і в ситуації, коли все-таки починає поступати те, чого ми хочемо, і в ситуації, коли Україна тримається і має перспективи переходу в наступ і контрнаступ, то, безумовно, ця пропагандистська кампанія буде продовжуватись, але це не призведе до того, чим залякує нас Путін. Спасибі вам за ці відповіді, пане Василю. Василь Богдан – це генерал-лейтенант і експерт з питань національної безпеки. Він був на прямому зв'язку. Марафон «Єдині новини» триває. Я Микита Міхальов. Дякую, що залишаєтесь з нами.